Виставку, присвячену опору кримців, відкрили в офісі Кримської платформи у Києві. 10 років тому росіяни розпочали анексію півострова. 26 лютого 2014-го місцеві жителі вийшли на мітинг у Сімферополі на підтримку України. Протест тоді зібрав до 10 тисяч людей. Навіть зараз на тимчасово окупованому півострові діє рух опору. Окремі написи, елементарні малюнки. Ці мінімалістичні за стилем зображення роботи Алевтини Кахідзе. Вона одна із учасниць виставки «Ломи камінь. Жіночий спротив у Криму», що відкрилася у представництві президента України в Криму. Художниця каже, такими простими та зрозумілими навіть дітям замальовками хотіла розказати світу справжню кримську історію. Це факти, це щось із листів, це фотографії. Я це зв'язую в таку візуальну історію, щоб вона і для мене була чимось таким, щоб я це запам'ятала. Це стає так само свідченнями для інших. Інші учасники виставки презентують свої фотоколажі, окремі світлини та навіть міні-виставки. На роботах зображений побут кримських татар, спогади свідків, подій 10-річної давнини, історії жінок-політв'язнів. Організатори наголошують, головна ідея заходу – розповісти про найболючіші події в Криму не короткими заголовками у стрічках новин, а передати реальні історії постраждалих від окупаційного режиму. Переважна більшість наших героїнь – це жінки, які чинять спротив, та політв'язні, політичні бранки окупаційного режиму. Це також досвід кримських татарок, які зазнавали поколіннями переслідувань від російської влади. Ми також говоримо про тих, хто втратив свій дім, хто вже понад 10 років не бачив свою родину. Назва виставки «Ломи камінь» на честь невеликої квітки, що росте на кримському високогір'ї та здатна прорости навіть крізь каміння. Організатори підкреслюють, так само крізь потужний тиск окупаційної влади, репресії та ув'язнення за сфабрикованими справами, український спротив у тимчасово окупованому Криму продовжує діяти. На жаль, таку ситуацію ми бачимо протягом 10 років, коли до будинків кримських татар і українців вриваються рано вранці додому, кладуть їх обличчям на підлогу і проводять обшуки. Ми бачимо, як після повномасштабного вторгнення зріс, власне, спротив на території півострову, і багато з цих людей, які чинять спротив, це жінки. Виставка «Ломи камінь. Жіночий спротив у Криму» триватиме до 13 травня. Вхід вільний. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».